Вантаж із Будапешта в Ужгород доставили на спецавтомобілі у четвер 16 березня. На угорсько-українському кордоні його прийняли голова ОДА Геннадій Москаль та генеральний консул Угорщини Йожеф Бугайла. За такою допомогою до сусідів звернулися через те, що наша область просто не має чим щепити дітей. Велика кількість дітей лишилася без прививки. Це від корі, від краснухи, ну і по-народному, як кажуть, від свинки. До слова, уряд України нещодавно закупив певну кількість відповідних препаратів для Закарпаття, однак для повної вакцинації їх недостатньо. У 2014 і 2015 році, на жаль, поступлення вакцин не було не тільки в Закарпатській області, а й по цілій Україні. Наприклад, у 2012 році у нас було біля 2000 діточок, які от захворіли. В прошлому році у нас були тільки 2 дитинки, які захворіли на кор. Але враховуючи, кажу, циклічність цієї хвороби, спалах завжди є. Найперше щеплення потрібно робити в однорічному віці. Ревакцинацію ж проводять тоді, коли дитині виповнюється 6 років. І тільки в 16-му році ми отримали певну кількість вакцин. Так, вакцину КПК, тобто від кору, краснухи і паротиту, ми отримали 16 800. Ця вакцина достатня є для того, щоб привити тих діточок, які в цей період від вересня от 16-го року і в 17-му виповниться їм один рочок. Але, як я вже сказала, в 15-му і в 14-му році ми не прививали дітей. І тому треба нам привити тих діточок, і також потрібно в 6 років провести ревакцинацію. Це ж тільки перший транш допомоги від Угорщини. Передана частина вакцин оцінюється у більше ніж 8 мільйонів форентів. Загалом же наші сусіди у рамках гуманітарної допомоги мають віддати Закарпаттю 20 000 вакцин.